Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату електроінструмента Bosch. Я офіційний дилер. Всі інструменти, які я продаю, видаю фіскальний чек. Надається гарантія 3 роки і на інструменти, і на зарядні пристрої професійної серії. У Bosch з'явилися в продажу, які зараз користуються популярністю, ось такі сумки для перенесення інструменту. Ось вона так виглядає. Тут має такі кармани. Ось така зворотня частина. Сумка плотна, міцна. Вона витримає любі навантаження. Вона міцна. Зараз я покажу, що в неї можна помістити. Має ручки здвоєні. Ось так вони закриваються, як на мене, дуже зручно. І для перенесення на плече є ось така велика лямочка. Скажімо так, якщо замовник побачив вас з такою сумкою, а якщо ви ще відкриєте ту сумку, і там буде інструмент Bosch, вас будуть поважати. Ну, а тепер я покажу саме головне. Це середня сумка, є ще більші сумки. Ось вони, бачите, такі у них тут міцні, ну, все зроблено надійно. Давайте відкриємо, подивимося, а що ж там можна розмістити. Можна розмістити нівелір, циркулярочка, сабельна пила, кутова шліфмашина, шуруповерт з акумулятором, звісно, перфоратор. Що ще в карманчиках можна зберігати? Акумулятор. В карманчиках можна зберігати зарядний пристрій, прожектор для підсвічування робіт. Ну і, звісно, бури, свердла для виконання, скажімо так, роботи. Ось така зручна сумка. Ну, це, звісно, імідж. Вона зроблена як саквояжик. Коли ви відкриваєте, ви маєте доступ до всього об'єму, який тут знаходиться. Тут мають, я бачу, тут такі залізні прути, щоб вона тримала форму. Так що запрошую звертатись до мене. Ціни на ці вироби ви побачите у мене в текстовому об'яві. Не тільки на ці вироби, а на всі інші у мене розміщені на сайті. Так що звертайтесь до мене. Купляйте, беріть в прокат, буду радий вам допомогти по всім питанням. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.